Виноградівці почали оговтуватися від жорсткого карантину та повертатися до звичного ритму життя. У місті можна побачити безліч відкритих терас. У парках та скверах гуляють як молодь, так і люди старшого віку. І за їхніми словами, за час карантину встигли засумувати саме за прогулянками на свіжому повітрі. Скучили за прогулянками, тому що не можна було виходити довгий час. А якщо можна було виходити, то в масках. Це було незручно. Пан Олександр розповідає, захоплюється велоспортом, однак на час карантину змушений був відмовитися від свого захоплення. Сьогодні вперше за довгий час у місті зі своїм вірним товаришем – велосипедом. Не їздили так, бо за межі міста навіть не виїжджати. Треба було то таке діло. Ну так можна виїжджати, да, можна виїжджати. Вже тепер краще з цим буде. Засумувати за активним ритмом життя встигла й пані Світлана. Однак жінка каже, завдяки карантинному періоду можна було багато що переосмислити та переоцінити. Для того, щоб наша планета відпочила від людей, для того, щоб люди мали можливість позайматися тими справами, які вони давно вже планували більше часу провести зі своїми сім'ями, і в кінцевому підсумку, щоб повернутися знову до життя з якимись новими планами, новими ідеями. Варто зауважити, попри певні послаблення карантинних обмежень, введених у зв'язку з поширенням коронавірусу, серед яких відвідування парків і скверів, а також дитячих та спортивних майданчиків, інші заходи безпеки й досі обов'язкові. Лікарі радять не виходити на вулицю без індивідуальних засобів захисту, а також без нагальної потреби не відвідувати місця масового скупчення людей.